своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє позичене, а все-таки лихо. На що бачити згадувати, що давно минуло, будить бознає колишнє, добре, що заснуло, хоч і яр той. Вже до нього й стежки малої не осталось. Здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов з хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий, протоптаний шлях? Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, з новими людьми?